Перевірять суддів. Громадські активісти влаштують ревізію служителям Феміди. Відбудеться це в рамках проєкту «Справедливе правосуддя» за підтримки США. Тестуватимуть, наскільки професійно та чемно поводяться працівники судової системи та чи справедливі рішення виносять. У нашій області проєкт втілюватимуть представники Ліги соціальних працівників Сумщини. Обіцяють дійти до всіх 23 суддів, які працюють в межах регіону. Моніторитимуть впродовж 8 місяців. За результатами зроблять рекомендації для судового реформування. Ми хочемо з'ясувати, так, що саме не так в роботі судів, знову ж таки, двома шляхами. Так, картки громадянського кредитування, тобто опитування користувачів, спілкування з надавачами послуг. Маємо комплексну оцінку. Тобто, таким чином ми робимо діагностику проблематики і, відповідно, на тому фаховому рівні, який ми маємо, а ви бачили, що він досить високий, ми надаємо рекомендації.